А я думал, полиция пришла помогти людям разгрузиться, загрузиться. Добрый день. Добрый. А что тут не так? Да не так, нельзя вставать, работать нельзя. Так подождите, чего нельзя? Наш инспектор просто попросил, чтобы вы припарковали свое транспортное средство без нарушений правил дорожного движения. Хорошо, покажи, где магазин там, второй этаж. Просто вы затрудняете. Посмотрите, я затрудняю, я могу. Что тут уже одностороннее все? Так, что я не затрудняю его, без вопросов. А ну ладно, тут КамАЗ проедет. Инспектора, не издевайтесь людей. Ну, только что едет машина проехала. Машина проехала отлично. Ширина позволяет. Спокойно. Дайте мне любую машину, я проеду. Смотри, ну може проїдете. Різний досвід у людей керування транспортом. Я б поставив ближе к бордюрі. Ну ви розумієте, що він тут не по своїй волі, да? Виконує. Я не в магазин зайшов купити, да. Рід или пиво, или... Виконує роботу якусь. Що тут друге? Ми ж людині не виписуємо штраф, правильно? Ми просто підійшли, поінтересувались. Ні, ну чого, я коли підходив, почув, що ви вже з нього требували водійський, техпаспорт і так далі. Звичайно, є підстава для перевірки документів. А яка підстава для перевірки? Порушення правил дорожнього руху до початку. Порушення правил? Звичайно. Пане інспектор, ви скажіть, будь ласка, як прізвище ваше? Руденко має прізвище. Пан Руденко. Я представився Руденко. Та ну, ми ж з вами спілкуємося, вам вже нічого не стоїть, мені представитися. Можна я поспілкуюся, тоді, будь ласка, з вами буду спілкуватися, скільки завгодно вам забажається. Зараз, ну... Уже сьогодні один інспектор мені казав, скільки завгодно, і через 20 хвилин звалив. Ну, бачите ж. А у мене такі плани були. В місті багато чого. До вечора. В місті багато чого. Ви машину можете переставити, чи треба ще туди щось ждати, поки погрузять? Ну, може він переставить машину, припинити? Ну, зараз перевіримо документи, наявність водійського посвідчення, реєстраційні документи, транспортний засіб, і будь ласка. Якщо ви за нами сидите, я бачу, не було розмови про перепарковування. Я особисто вам сказала, ніхто мені не казав. Ні, я не знаю, що я нарушаю, всі діва. Будь ласка, давайте ми будемо газ затримувати. Перепаркувати. Я у вас просив, покажіть мені, куди я можу стати. Як можна ближе к магазину, щоб я мог работать. Де завгодно, ви мені сказали, де завгодно, тільки не порушує правила дорожнього руху. Звичайно, правильно. Правильно. Не було договору перепаркувати, щоб я не помічав. У нас є виключення. Ну, так зараз з вами і спілкуємося. У нас є виключення. Якщо людина проживає, або виконує роботу, то вона може деякі правила дорожнього руху порушувати, деякі знаки порушувати і так далі. Водійський, реєстраційний. Чи я не правий? Перевіримо документи, і ви можете їхати далі. Послуговувати інші магазини. Ви ж не з цим тільки магазином, правильно? Не з цим. Так а у кого ви? Ні, подождите, машина зараз стоїть, у кого зараз требує? Він поки не водитель. Дан, не поїдете, він буде водитель. Даний громадянин стверджує, що він водій даного транспортного засобу. А, ні, ну якщо він стверджує. Потім може був, потім не був, потім другий поставив, ну яка різниця? Давайте ми будемо не вас отримувати, не нас. Правильно, ну документи вам не ваші документи в наявності. Ви можете транспортний засіб. Ми зараз перевіримо ваші документи, і ви поїдете далі займатися. Так він зараз пішоход. Він пішоход, ви пішоходи зараз требуєте, розумієте? Я зараз спілкуюся з водієм. А я розумію. Ви можете з нами скільки завгодно потім спілкуватися. В даний момент з водієм. Просто причина перевірка, яка? Вам вже ж пояснили. Я не порушив правил дорожнього руху, я не порушив. Знак 334. Я маю право ставати на знак. Знаєте, чому ми сюди приїхали? Я знаю, за викликом. Тому що людина повідомила, що стихійно люди порушують правила дорожнього руху, їй це дуже не подобається. Ви думаєте, ви перші? Мені не подобається. Я вам клієнта, я вам покажу ту людину, яка думає, що всі порушують правила дорожнього руху. Я з нею не спілкувався, нам не йшло завдання. Ви ж не перші. Ми виявляємо і реагуємо на це порушення. Ви ж просто не перший, хто сюди приїхав, тому що чоловік кажеться, що тут... Скажіть, будь ласка, для вас проблема зараз? Проблема. Ви проблема мені заважаєте працювати. Пред'явити водійське посвідчення і реєстраційний документ. А в чому суть вашої проблеми, що ви не можете пред'явити? Ви заважаєте мені працювати. Чим? Чим ми заважаємо вам працювати? Ви мене затримуєте. У вас ніхто не затримує. У нього не моє время задержують. Ваш час ніхто не затримує. Ви порушили право дорожнього руху згідно цього. Я право по дорожньому. Давайте, почекайте, Олиночко. Я дуже вибачаюся. Я можу цей автомобіль прибрати? Щоб не було подальшого порушення правил дорожнього руху, щоб припинити порушення правил дорожнього руху. В чому, я не розумію, затримка у водія? Почекайте, водій – це людина, яка керує. Він керував цим транспортним засобом. Секунду, може не керував. ПДД все-таки керує. Давайте я буду спілкуватися з кимось одним. Добре? А ви бачили, що він керував? Ви зафіксували? Є поки записи? Я можу цей автомобіль прибрати? Я бачив, що людина керувала цим транспортним засобом. Коли жіночка на Тойоті, коли я з нею спілкувався, цей чоловік підбіг. Докази можна подивитися? Вони пішли. Водію.
повернулись, погрузили товар. Зараз я в даний момент спілкуюся з людьми. Скажіть, будь ласка, ми зараз з вами спілкуємося вже, напевно, хвилин 20. Замість того, що, щоб спілкуватися, ви самі, я ж вас питаю, я можу сісти за кермо даного автомобіля і припинити правопорушення? Ну, якщо у вас є водійське посвідчення, є відповідні документи на транспортний засіб, будь ласка. Все є. Будь ласка, можете припинити правопорушення. Машина ваша? Ви не проти? Ну, не проти. Ну, я ж можу тільки в його присутності, так? Ну, звичайно. Ну, якщо власник автомобіля, власник автомобіля, да, він же ж має біля мене бути. Так, як його, він каже, що він не керував уже, він не є водієм транспортного засобу, а вже власник. То давайте ми її переставимо і закінчимо це все. Так ми ж це хотіли з самого початку. Так, а документи? Я не розумію, чому водій. Я одну просту... Тому що він поки що не водій. Я одну просту річ не можу розуміти. Я не порушив право. Ви цього, а може, я не керував, куди ви знаєте? Ви цього не заперечуєте. Справа в тому, що із самого початку не заперечували. Я вас запитав, чому ви сюди під'їхали? Ви сказали, я сюди під'їхав, тому що мені ніде більше стати. Я приїхав загрузити картон, упаковку. Да. Ну, під'їхав в машині, а постачальник. Ви цього не заперечували. По роботі. Я зараз не заперечую. Бачите, ви не заперечуєте. Тим паче, ви зараз не заперечуєте. Не заперечуєте, що я порушив право дорожнього руху. Я право дорожнього не порушив. Будь ласка, можемо прийтись і ознайомитись з знаком. Скажіть, будь ласка, якщо цей знак, якщо він тут став для тих потреб, що визначені у виключеннях ПДД, він порушив цим правилом дорожнього руху? Як на мене, так ні. Але в людини я не бачу відповідних документів, що він обслужує конкретно якісь магазини. Ви зрозумієте, що це не в ваших силах їх перевірити. Ну, а я ж не можу... Ну, у вас законом не передбачено. Так, законом передбачено те, що він може відступати. Зрозумійте, будь ласка, в тому випадку, якщо він є обслуговується. Ви повинні людям вірити на слово. Ви повинні людям вірити на слово. А якщо людина у нас справа в тому, секундочку, посвідчення, в тому, що в Конституції є презумпція невинності. Може, намірався. Людина невинна, поки не доказано зворотнє. Ситуацію задаю, задавай. Сидить, наприклад, людина сидить за водійським місцем. І стверджує мені, що в мене є і водійське, в мене є все, і я повинна повірити йому на слово, а не повірити. Поки він сидить на сидінні просто, ви повинні вірити йому на слово. Вас там взагалі винуваті, є в нього чи ні? Коли він поїде, ви бачите, ні, да-да. Ще раз повторюю, що людина не винна, поки не може, людина, яка сидить на місці водія, може. Ну, він вже ж вважається водієм. Коли він поїде. Іван, підвіть, будь ласка, водійське реєстраційне документ. Як я можу вірити йому на слово, якщо немає? А навіщо ви вірите або не вірите? Навіщо вони вам взагалі потрібні, коли машина стоїть? Я право не порушував. Ви ж можете перевірити, що водія має, якщо порушував. Право вимагає. Якщо ви маєте знаку, він як керує транспортним засобом. До виключення з ПДД. Стоячим транспортним засобом. Чому ви маєте ПДД не порушувати? В смислі є підстави вважати. Бо ПДД такого ні. Як? Є підстави вважати. Давайте посмотрим ПДД. Не було моє мнення, ваше мнення. Він сам. Ви можете чимось підтвердити, що ви обслуговуєте цей магазин? Так, повинен. Пройду в магазин, люди підтвердять. Ну, у вас відповідні документи які? Звісно, є. Які підтверджують, що ви обслуговуєте цей магазин? Ви так стверджуєте? А які документи вам потрібні? Не сумніваюся. Ну, які документи ви я повинен вас... Ви стверджуєте? Правильно я вас розумію? Такий документ ви хочете, як він називається? Який ви документ хочете, щоб я вам надав? Мені в даний момент придивить водійське посвідчення, реєстраційне документ. Я маю право вас вимагати пред'явити мені. Правильно? Який документ ви маєте пред'явити право для того, щоб підтвердити, вам покази свідків вам недостатньо, я так розумію. Того, що я обслуговую даний магазин. Вам покази свідків? Ну, можете так, прийти до магазину і сказати, обслуговує, не обслуговує. Будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційний документ. Поки машина стоїть, вам вони не нужны. Зв'язку всі. Зв'язку з порушенням правил. Ні, давайте ми тільки за вами розібрали, що він не порушував. Зв'язку з порушенням правил. Яке право? Конкретно, якого права? Порушення вимог знаку 334. Він приїхав сюди для обслуговування магазину, він має право це зробити. Є винятки в ПДР. Розумієте, є винятки, як вас людина каже, правила. Так само, як я можу проїхати перехрестя на червоний сигнал світофора. Ой, на червоний, на інший, на червоний можу. І на жовтий можу. Наприклад, якщо я ні, так я не порушу ПДР. Вантажному автомобілі більше 3,5 тонн. Ставайте ПДР, я вам покажу. Проїхати на грузовому транспорту заборонено. Для ПДР є пункт 8.11 і 8.10. Правильно? Почитайте. То я можу ще вставати і під цей знак для обслуговування.
Він не є порушником. В даному випадку є порушення правопорушника. Тому що нічого не підтверджується тим, що ви саме обслуговуєте магазин. Я вам ще раз повторюю. Дивіться, забудьте знову, як ваше призначення. Пан Руденко, він вам не повинен надавати жодних інших документів. Правильно? Це не передбачено законодавством. Які документи це потрібно? В даному випадку, як ви можете виявити, чи він обслуговує магазин, чи ні? Невже так важко пройти 10 метрів до магазина і спитати у людей, ця людина вас обслуговує, вона забирає? Так, так. Ні, ні. Зараз підемо, запитаємо, звичайно. Ну, і все. Тоді немає ніяких ні порушень ПДР, нічого. Що раз. І все, всім хорошо, ніхто не теряє часу, вже ця газелька, вона поїхала б. Він би вже поїхав би хвилин 20 тому. Якщо б ми перевірили документи, відповідно. Пан Руденко, вибачте мене, будь ласка, я трошки зійдуся з того, скажімо так, спілкування, яке в нас з вами відбувається. Але я не розумію, не розумів і не буду розуміти оцього фетиша поліцейських. Дайте мені документи. Я не кажу, дайте мені документи. Для перевірки, для ще для чогось. Пред'явіть. Як би це не назвали? Якщо людина не порушувала, то підстав для того, щоб перевіряти на її документи, у вас немає. Добре, прийдемте до тих слідців, які можуть підтвердити, що ви саме... О, сходиш. Я вам ще покажу того, хто вас визвав. У нього машина неправильно паркується. Уже раз вигрібав, зараз другий раз вигрібав. Я не спілкуватися з цим людям. Просто не робити. Приходить завдання, ми реагуємо. На реєстрації є на лінії 102. Ми зобов'язані відреагувати. Тим паче, в даному Ну а що їм робити? Треба встановитися. Парковка вся зараз. У них робота, у вас робота. У адміністратора? Не знаю, чому це. В даному випадку чоловік вже відповідав для самого, тому що вони приїжджали за... У нас заключен договор. Їхня служба сотрудничає з нашими магазинами. Ми визиваємо їх. Вони приїжджають забирати. Так само, как остальные нам привозят товар, так само машины становятся, разгружают. То есть два человека занимаются погрузкой и выгрузкой? Ну, вас двое? Да, двое. Ну, коли як? Ну, может три приехать, может четыре. На данный момент, я имею в виду сейчас. Разно-разно. Я точно не занимаюсь. У них своя работа, это своя работа. Они виноваты, что парковка. Спасибо за ваш ответ, мы уже слышали. Как-то мы место будем занимать у машины. Специально для них освобождать место. Пошелочное. Все, в принципе, та же ситуация, якби він порушив цей знак, приїхавши додому. Він там живе. Так само він обслуговує магазин. Ну ж нічого, водителю не видно никаких претензій. Ми просто попросили його, щоб він перепаркував свою машину. Сейчас він загрузить, він перепаркує. Він може, і там, по-моєму, тільки можна ще півметра звинутися до бордюрчика. Ні, півметра до можеш звинутися? Ну. Вони зараз загрузяться і поїздять. Ні, ізначально йшла річ про те, що я порушив право дорожнього руху. Не про те, щоб я перестав з машини, щоб я не мішав. Прошу прощення, але перед тим, як ми подошли, так ви знаєте, що ваш пан Руденко, мені почав розказати про те, що я порушив право дорожнього руху. А не про те, щоб я поставив акуратні машини, щоб я не мішав проїзду. Ні, ну смотри. Якщо ти про що сказав? Стоїть знак, стоїть знак. З самого початку я вам ясно. Пропонував. Ви знаєте, що ви порушуєте право дорожнього руху? На що ви нічого? Я вам сказав, я загружаю товар. Правильно? Обслуговування на місці. Якщо ви пояснили, що з самого початку? Я вам сказав, що не можна було на початку.
он русского монтажу, в таком выпадку для вас есть выключение данного. Пане полицейский, инцидент исчерпан? Звичайно. Студента, я вам расскажу, как можно на красный проезжать. Пошли. Не, я взагалі не це.